Полтавской области. Відомо, що 25 вересня 2011 року Корсун займає свою посаду Черкаської міліції. Відбулася зустріч депутатів міських рад Київщини та Черкащини з мешканцями Умані після заходу. Ну, тут я все зачитувати не буду, ви, мабуть, читали. Значить, далі. Побитих кидали в автозаки і постраждали, так, доставляли в місцевий райвідділ міліції. В сутичках з Беркутом тоді постраждали депутат Київської обласної ради Андрій Ілленко. Також було затримано двох журналістів, не було затримано. Так, що я можу пояснити з цього приводу? Дійсно, проводилися заходи, значить, по забезпеченню безпеки та громадського порядку під час святкування в місті Умані Черкаської області свята, хто може знає, хто не знає, свято Рос-Ашана. Значить, я вам розповідаю далі. Уявіть, якби дійсно дві громади, це українська громада, значить, Уманщини, і єврейська, і почали битися. Значить, або бити хасидів. В той час було в Умані хасидів, налічувалося до 30 тисяч. Я ще зупинюся. Значить, я їздив в Умань на протязі 10 років. Значить, коли я починав туди їздити, було десь від 4 тисяч до 6. Коли я закінчував вже от на той період, то було від 27 до 30. Значить, хто знає, хто не знає, я вам скажу відверто. Значить, люди дуже гарячі. Якщо їм, вибачте за вираз, підлити кип'ятку, він стане ще гарячіше. Якщо у кого якісь є питання, щоб ви зрозуміли. Значить, ми забезпечили охорону громадського порядку і безпеку. Значить, вилучили тоді ножі, біти, ремені із металевими вставками, ну, деякі ще пластикові речі. Значить, тоді я особисто підписав документи, значить, на депортацію, значить, 14 хасидам. Значить, я відверто скажу, я був задоволений, що ми не допустили кровопролиття і забезпечили охорону громадського порядку і безпеки. Я ще раз вам підкреслюю, ви уявіть, я відповідав, я був старший, я на протязі 10 років, я це питання вивчав. І, до речі, хочу зупинитися, я не хизуюсь цим. Значить, у 2013 році, коли я пішов на пенсію, значить, направили туди першого заступника, начальника МВС. І там пролилася кров, там вбили капітана міліції. От скільки років я їздив, все було нормально. Один рік не поїхав і була надзвичайна подія. Усе. Тому я не захищав ні ту сторону. Я приводив навіть приклади. Уявіть, якби ми поїхали в державу Ізраїль, от, ходити по тим святим місцям, і хасиди таку агресію проявили до нашого населення. Я розвів, тому що в мене святий обов'язок. Я присягу давав на вірність українському народу. Я завжди казав, навіть на Майдані, коли вже навіть не служив, я телефонував своєму бувшому підлеглому, командиру Беку, та й казав: «Саша, у тебе є батько, у тебе є діти, подумай». Тому що я їздив на Майдан спільно з дружиною і так далі. І слава Богу, що... Ну, я маю на увазі не за Майдан, а за хасидів, що ми тоді забезпечили цей порядок. Громадський порядок, безпеку і так далі.